Суд Херсона залишив у СІЗО довірену особу Путіна Олену Юревич-Одновол. Арешт жінці продовжили до 7 серпня. Її СБУ звинувачує у державній зраді. Бо ця громадянка України вела в анексованому Криму агітацію та збір підписів на підтримку кандидата в президенти Росії Владимира Путіна. Деталі в нашому сюжеті. Олену Юревич-Одновол заводять до зали суду. Спершу до клітки, але після скарги адвокатів пересаджують поруч із ними. Слідчий нагадує суду, що громадянку Юревич за російським паспортом Одновол звинувачують у державній зраді. Вона керівниця кримського відділення російського громадського руху «Волонтери перемоги». А навесні Одновол організувала та проводила збір підписів за кандидата в президенти Росії Володимира Путіна в окупованому Криму. Отримала пропозицію організувати та очолюваним кримським регіональним відділенням російського громадського руху «Волонтери перемоги» на території Криму збір підписів на підтримку Путіна ВВ в якості кандидата на пост президента Російської Федерації. Суддя просить обвинувачену представитися, але та відмовляється. Замість неї говорить адвокат. Захист наполягає, їхня підзахисна не та особа, яка очолює російську організацію та яка збирала підписи за Путіна в Криму. Наразі в матеріалах справи немає жодного доказу, який підтверджує, що на всіх тих аудіо, відео та фотоматеріалах, які долучені до матеріалах справи, присутні зображення або голос Олени Миколаївни Юревич. Ще один аргумент адвокатів затриманої ще 23 квітня Одновол – вона вагітна. Суддя перечитує матеріали справи і йде до дорадчої кімнати. Згодом оголошує рішення продовжити термін тримання під вартою на 2 місяці. Адвокати обіцяють подати апеляцію. Якщо вину підозрюваної у державній зраді Олени Одновол-Юревич буде доведено, їй загрожує від 12 до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Реана Алієва, Заман, АТР.